Елвіс живий, принаймні для сотень його шанувальників, які щороку перевтілюються в короля рок-н-ролу і вирушають на фестиваль до австралійського містечка Паркс. Про свято музики – Анна Філь. На Сіднейському вокзалі людно, галасно і рок-н-рольно. Тут витає дух Елвіса. Піджаки, інкрустовані камінням, легендарні зачіски, брюки-кльош. Сотні шанувальників і двійників Преслі зібралися на фестиваль свого кумира в містечку Паркс. Поки чекають на Елвіс-експрес, який доправить їх до пункту призначення, свято починається. Співують, підтанцьовують і прагнуть бути схожими на короля рок-н-ролу всі, незалежно від віку, статі і національності. Ми в костюмі для карате. Елвіс його дуже любив. Ми японці, тому шануємо це. У нас спеціальні костюми з ініціалами «Е» та «П» на спині. Усі одяглися в сценічне вбрання, а ми вирішили бути оригінальними. Уперше фанати зібралися в Парксі в січні 93-го, до дня народження кумира. Відтоді місто перетворилося на своєрідну Елвіс-столицю Австралії. У місті мешкає лише 11 тисяч людей, але щосічня на 5 днів його населення збільшується в рази. Щороку фестиваль стає дедалі масштабнішим. Його заснували лише кілька людей, а зараз до Паркса приїздить щонайменше 27 тисяч відвідувачів. І молоді, літні люди від 4 до 90 років усі люблять Елвіса. Я їжджу до Паркса, тому що це весело. Люблю всіх Елвісів. Люди на фестивалі дуже товариські. Це незабутні дні. Під час фестивалю шанувальники Елвіса знаходять нових друзів, святкують дні народження, а головне – згадують найкращі роки свого життя. Згадуємо свою молодість. Ми були тоді вже не дітьми, а підлітками. Це музика нашої епохи. Перший експрес до Паркса рушає. Цьогоріч для фанатів організували два потяги. Атмосфера в потязі просто неймовірна. І це найважливіше. Є бар, тож час у дорозі спливає швидко. Серед пасажирів чимало виконавців, завдяки яким семигодинна подорож пролітає як одна мить. На час проведення фестивалю запланували близько 200 різних подій. Це ярмарки, виставки, паради, автосалон, заняття з йоги, уроки гри на гітарі. І, звісно, конкурс на краще виконання пісень Елвіса Преслі. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».